Україна рухається в правильному напрямку, а прогрес у реформах заслуговує на посилену увагу. Так сказав президент Європейського банку реконструкції та розвитку Сума Чакрабарті під час зустрічі з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Наголосив, що Україна залишається поміж країн найбільших об'єктів інвестування банку, і керівництво ЄБРР сподівається на успішне втілення низки спільних проєктів у приватному секторі, в газовій, транспортній галузях і в реформуванні великих державних компаній. Прем'єр зі свого боку підкреслив, що співпраця з ЄБРР важлива для реформ в Україні. У цілому позиція наша така. Країна рухається в правильному напрямку. І загалом інвесторам варто вкладати свої капітали і цікавитися Україною. Ми приділяємо надзвичайно важливе значення до нашої двосторонньої співпраці. І зацікавлені в тому, щоб нарощувати обсяги і кількість тих проєктів, які можуть бути успішно реалізовані в Україні.